Ось фрагмент відео із фінального заїзду командного чемпіонату України веслування на байдарках та каної. Це були головні змагання цього сезону серед юнаків та дівчат 2003-2004 та 2005-2006 років народження, каже тренер веслування на байдарках та каної Микола Кушта. Змагалися з найкращими суперниками з усієї України, тому що були попередні відбіркові змагання, зональні змагання серед закладів фізичної культури та спорту, серед ДЮ США та ЗЮШОР, які проходили по зонам. Центральна зона, західна зона і так далі, де кращі команди та кращі спортсмени здобували право на участь у фіналі у командному чемпіонаті України. На чемпіонаті України спортсменкам довелося пройти від 6 заїздів, каже Микола Кушта. У наших дівчат було 6-9 суперників, по 6. Сьогодні у спортсмени перше тренування після змагань. Учасниці змагань Анастасія Дежицька та Тетяна Зозуля здобули срібну на дистанції 500 метрів в каної двійці. Результатом, в принципі, задоволені. Ми старалися, але на наступний рік ми постараємося виступити ще краще. Анастасія Губай та Олександра Гайдежі стала бронзовими призерами на дистанції 200 метрів в каної двійці. Дівчата кажуть, головне у цьому виді спорту – спільна робота на результат. Ми добре один одного розуміємо і нам дуже, гармонія. Головне – це розуміти одне одного. Я все бачила. Підтримка – це і общий язик – це дуже велику роль грає на дистанції. Хмельничанка Анастасія Губай, щоб добре виступити на змаганнях і не хвилюватися, одягає свою щасливу форму. Перед змаганнями не потрібно переживати, потрібно зібратися морально і виложитися на всю силу. Наступний чемпіонат України веслування на байдарках і каної відбудеться серед дорослих 12 серпня у місті Полтава, в якому веслувальники Хмельницького також візьмуть участь, додає Микола Кушта. Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький.